При цукровому діабеті різко зростає кількість оксидантів, оцих вільних радикалів. Так. Воднева вода, як відомо, доведено науково, є найкращим антиоксидантом, тому що вона має той молекулярний водень. Саме він зв'язує вільні радикали і зменшує кількість вільних токсичних радикалів. Значить, це перша дія – антиоксидантна при так. цукровому діабеті. Друга дія – протизапальна. Високий рівень глюкози, який є в крові, приводить до запальних процесів не лише у мікроциркуляторному руслі, так, а і порушується загальний обмін в тому чи іншому органі системи. Молекулярний водень чинить протизапальний ефект.